П'ятикласник Роман з Миколаєва вже 3 роки займається карате. На всеукраїнських змаганнях вперше. Проте хлопець впевнений в своїх силах. Я перше місце получу і все. Мене ніхто не остановить. Не збирається поступатися суперникам і киянка Аліна Безолюк. У свої 13 дівчина – досвідчена спортсменка. На подібних змаганнях не вперше. Хизується, що їй підвласні тільки призові місця. Є і третє місце, є і вторе місце, є і перше місце. Останні змагання були перші місця. Не дуже складно, але не дуже легко було. Саме в Миколаєві дівчина вперше, але зі спортсменами нашої області вже добре знайома. Каже, що вони мають переваги у цьому турнірі, бо змагаються в рідному місті. Може, вони далі, трохи сильніше, тому що їхній город, їхній зал, їм якось удобніше. Але, якщо постаратися, можна і виграти. Дуже багато сильних ребят, і Миколаїв, і Дніпропетровськ, і Полтава. Тут все залежить від настрою, знаєте, раз на раз не приходиться. На турнір з'їхались 366 спортсменів з 10 областей України. Учасники до змагань добре підготовлені, тому бої були запеклими та напруженими. Організатори зазначають, щоб провести змагання на гідному рівні, довго і ретельно готувалися. Вчора була мандатна комісія, було взвішування. Вчора, позавчора, тобто з п'ятниці ми взвішуємо, перевіряємо веса. Підготовка дуже тяжка. Ми є, ми в силах, нас багато. Переможці цього турніру представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи, який відбудеться в Туреччині у квітні місяці. Ольга Бережна, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.